Доброго дня. 6 серпня. І хочу ще познайомити з такою цікавою культурою, як годжі. Це на Київщина. Я вже вирощую 4-й рік. Значить, дуже корисна. Це родич дерези дикої, окультурена. Дуже корисна рослина. Дуже смачна ягода. Ягоду бажано не їсти із прямо з куща, так як там є шкідливі якісь речовини, тому треба підсушити, а потім їсти. Ну, на дві ягоди це не зашкодить. От зараз одну з'їм. Дуже смачна. Взагалі, годжі відноситься до тих культур, яка дуже корисна. Там є дуже багато мікроелементів, вітамінів. Тому, от, і, в принципі, хто хоче вести здоровий спосіб життя, вирощувати культури, такі як фундук, обліпиха, от, годжі, щоб вітаміни, мікроелементи, організм вчасно споживав, це імунітет кращий. Я раджу завести годжі. Є жовте, де можна зразу з куща їсти, а є червоне, яке повинно полежати. Дуже смачна і корисна ягода. Недолік тільки, що підмерзає в наших краях на Київщині. Тому треба укривати на зиму. І шкідники їсти. В першу чергу це короватський жук. От він це годжі, це, мабуть, пасльонових до відноситься до виду, до сімейства пасльонових. І короватський жук от, з помідорів, картопля. От він зразу таке время, коли годжі достигає, перелізає і шкодить не лише листя, а й шкодить і плоди. Тому культура така, скажімо так, потребує уваги, але вона варта того, щоб з нею трошки попіклуватись за нею. Зато отримати дуже смачні ягоди. Тому я їх підсушую на зиму і споживаю в сухому вигляді. Іде як компоти роблю, чаї, скажімо так, зимові, в чаї, в термос на роботу з обліпихою, з шипшиною. Також можна так споживати в сухому вигляді, засушеному. І можна використовувати різну випічку, теж дуже смачно. Ягода засушена, смачніша, солодша навіть за ізюм. Тому от радий би, поки немає годжі, врахувати недоліки і спробувати цією культурою зайнятися.